чоловіка затримали прямо під час чергової оборудки. Як з'ясувалося, він втягнув проституцію кількох дівчат, які перебували в скрутному матеріальному становищі. Чоловік підпрацьовував водієм таксі, і потенційних клієнтів для дівчат він шукав серед тих, кого він підвозив. Клієнтів він віз до дівчат на квартиру за годину, брав з них від 800 до 1000 гривень і третину з цих грошей забирав собі.